Максим, питання Єндовий. Правильний монтаж супердіфузійної мембрани та вузол обходу димоходного вінканалу, монтаж Єндової та мембрани. Ой, хлопці, ну це ж все стандартні вузли, Максим. Ну навіщо ви такі питання задаєте? Ну стандартні вузли. Ну я вас прошу, ну зайдіть на сайт любого виробника покрівельних матеріалів. Ну там все це є. Ну. Я вас прошу, блін. Максим, ви вибачте, я не буду відповідати. Ну це просто, ну стандартно, немає, взагалі немає нічого там страшного, взагалі нема. Слідкуйте за каналом, будемо робити у нас на об'єктах, то я вам фото потім покажу. Зараз просто шукати, десь я зараз можу не зайти. Потім треба знати, яке фінішне покриття, тому що там бітумка, металочерепиця, керамічна черепиця, там відмінності є по димоходу. По Єндовій там немає ніякої проблеми. Проблеми нема, відмінності є. Ось. Я не можу. Ну. Там просто, коли Єндовая і вкладається в дифузійна мембрана, вона вкладається так, щоб формувати ось такий лоток по направленню движення води. І потім вона ж там прижимається брусками, але не доходить до самого краю для того, щоб вода могла по Єндовій йти. Від зверху. Брусок трохи не доходить. Ось. І там, щоб вода більш нормально йшла, то сюди вкладають додатковий елемент. Блін, просто от чому краще дивитися стандартні вузли, там є креслення, вони більш чіткі. Від руки таке малювати сходу дуже так от важко. Ось ти вкладається із металу, ось такий от елемент з бортиком. Ось, бачите? І потім, коли формується покрівля, вона доходить от сюди йде. Тобто отак. Тут, блін, брусок. В Єндові повинно бути два шари захисту. Перший, це коли вода йде, попадає, потрапляє ось сюди, тому це керамічна черепиця, це мітно-піщана, металева черепиця. Вона попадає в цей металевий лоток і йде донизу. Ось. А другий шар – це ваша високодіфузійна мембрана, і вона, бачите, як вкладається? Тобто вона вкладається з перехльостом на інший, на іншу сторону. От я як намалював вам, ось отак вона, бачите, це один лісток, а оце інший лісток. Обов'язково, тобто для того, щоб був, якщо, не дай Боже, ось тут буде вода, вона якось там переліється, таке буває. Наприклад, там така погода, коли випав сніг, замерз, вдень витаяв, знову замерз, витаяв, образується отут наліть, перекриває ход води, може зробитися басейн. Ось, і якщо вдруг, не дай Боже, переліється, то вже працює високодіфузійна мембрана як гідроізоляція. Тобто вона вторим шаром. Тому, коли хтось там, якщо тут хтось обрізає високодіфузійну мембрану, тому що йому так простіше працювати, то це невірно, знаєте це. Тобто вона там обов'язково внахльост вкладається. У бітумки там виходить так, що на Єндовий додатково вкладається підкладочний ковер, і він там виконує цю функцію цього металового листа. Ось, а потім вже зверху закривається бітумка.
В таких місцях бітумка працює як декоративний елемент більше. А основну гідроізоляційну функцію от якраз оцей підкладочний ковер виконує в індових. А димоходи там трошки складніше. Я вам на планшеті навіть не намалюю. Там все це вигибається і дуже складно. Тому вибачте, я вам це не намалюю. Ну от ви питаєте металочерепицю, то ось з таким от металевим елементом. Давайте це зробимо, знаєте, як? На відео час ніфіг витрачати. Ось те, що я вам показав. Бачите? Оце от великий елемент, він такий так, ну, десь так 40-50 сантиметрів в сторону йде. Ну, тут оце якраз невірно. От тут маловато. Краще більше. Тобто, ну, ми просто замовляємо окремо. Ось, бачите? Ось ми замовляємо цей елемент окремо для того, щоб він подалі заходив, щоб все ж таки перекривав більше. От нижнє яндове, а оце верхнє яндове. От на моєму малюнці, я вам, скажімо так, фінішну не намалював. Ось, але вона більше виконує таку декоративну функцію. Ось елемент. От бортик по краю повинен йти. Ось тут от цей бортик робиться обов'язково. Ось бачите, оце от є яндова зверху. Оце основний елемент для відводу води в яндовій.